забезпечити проведення позачергового засідання виконавчого комітету міської ради, під приймальною була виставлена охорона, яку здійснювали працівники Смілянського відділу поліції. Вперше після свого відновлення на посаді це засідання проводив особисто міський голова Олексій Ципко. У роботі взяли участь 11 членів виконкому. Олексій Гончаренко, що був колись першим заступником міського голови, теж на виконком прийшов вперше після його звільнення з цієї посади. Це колізії саме Смілянського виконкому, в склад якого депутати так і не змогли внести зміни. Тож щодо легітимності проведення засідання були питання. Можна я уточню трошки зараз ситуацію? Дивіться, щоб у нас не було, що ми проведемо зараз засідання виконавчого комітету, і воно буде законовиднення, тому що там окремо, звісно. Я зараз за голосування міського додатково. Що? Ну, наскільки це законно? Законно, все, що юристами, стаття в обов'язках, в законі. Все законно, так? Закон вище, а не рішення суду. Закон. Його ось вирішаєш, якщо не приймає рішення. Ні, я просто, щоб юридично ми... Все законно, Віктор Степанович. Це юристи... Пропишіть, де там, де про уточнення... А скажіть, будь ласка, у вас є кворум? Пропишіть просто 2-1. Віктор Степанович, у вас є кворум? Один пункт. 9 чоловік тільки. Та є кворум. Надо 10. Давайте, проводьте. А ви мене не рахуєте? Ви мене не рахуєте? Один транспорт і все. Ну ви ж не член виконкому. Як це не член виконкому? Ні, ви не член. Закон. І я ще раз, щоб у нас дійсно не було колізії потім, як вона часто... Тобто, я хочу почути чітку відповідь. У нас кворум є? Так. Є. Є. Так. Давай. Прошу проголосувати за порядок денний з поправкою. Ні, я загалом. Ну, по мені питаєте? Ні. Так ви є... Ну, чи дивіться, я 10-й. А міський голова? Ні, він 11-й. Чого ви переживаєте? Ви переживаєте, що головувати і голосувати має право? Ні. Заступник міського голови. Введений там. Введений. Я прошлий раз сесія голосував. Є списки зареєстровані. Я просто питаю, що ми діяли в рамках закону. До порядку денного теж були зауваження. Деякі питання члени виконкому пропонували виключити, бо вважали, що за них мають голосувати депутати міської ради. Пропозиція є. Щодо питань додаткових. Одне з питань додаткових про утворення постійно-діючої комісії включити як додаткові, а всі інші питання, це є питання сесійні, їх треба розглянути. Дивіться, давайте сесійні, давайте почнемо. Це повноваження депутатів. Та ми схвалюємо, ми ж не затверджуємо. Для подальшого затвердження на сесії. Ми приймаємо рішення, ми тільки схвалюємо. У важливості голосування за бюджетні питання цих членів виконкому переконували колеги. Аргументи наводила і начальник міського фінансового управління. Вчора отримали копію розпорядження обласної адміністрації, де передбачили нашому місту субвенцію з державного бюджету в сумі 1 мільйон. Це державні кошти? Цільові. Сесія повноважена дала це робити. Тому це питання конкретно, це питання про 1 899 700. Давайте друге питання обговоримо. Не будемо голосувати. Ну там вже є і на ліфти перехідка внутрі цього, він хоче ліфти зробити. 41 ліфти працює, пенсіонери не можуть йти. Бо депутати попросять. Вівторок буде позачергова сесія. Ви вірите, що вона буде? Ну, то це ж сьогодні відбулося. Ну, дивіться, документи не готові. Це сесійні питання. Я свою пропозицію озвучив. Моя пропозиція, давайте по фінансовому питанню кожному окремо. Тут йде субвенція, цільові кошти, їх окремо зараз. Пропишіть окремо. Пропишіть окремо, ми зараз за їх проголосуємо про зміни. Ми кожне окремо будемо щось робити. А навіщо? Ми можемо оце друге питання за залучення видатків трансфертних з державного бюджету. Можемо їх виділити в окреме рішення? Тільки їх виділити і все. Відділок вівторок, проведіть сесію, виділіть кошти на медика, виділіть і цим, і з державного важаєзі фонду. Виділіть, пожалуйста, сила теплокомунерго і закриється питання. Якщо депутати не соберуться в понеділок вівторок, такі ми соберемося виконкомом і зробимо ці пари. Вже це не пізно буде? Звісно, не пізно, до 30-го. Вівторок – це крайній день. Ну, крайній день вівторок. Прийдете вівторок? Так, так. Щодо бюджетних питань, знайшли компроміси, перейшли до розгляду порядку денного. На засіданні було прийнято рішення щодо зміни тарифу з вивезення і захоронення твердих та великогабаритних побутових відходів для бюджетних організацій і населення. Відбувся конкурс на вивезення побутових відходів, визначення виконавця на вивезення побутових відходів, коли там півтора місяці тому.
Згідно умов конкурсу додаються аспекти послуг, які виконує комунальник. А. Це буде вивозитися сміття із частного, із приватного сектору не раз у два тижні, а раз у тиждень. Тому збільшується тариф. Б. Додаються такі аспекти послуг, як прибирання контейнерних майданчиків для сміття. Тобто це спірне питання було завжди. Чи у СББ прибирає? У нас контейнерних майданчиків? Всього 110, так? Так. Оформлені, все. Ні, ну вони в нас не оформлені. Згідно, згідно конкурсу 110 контейнерних майданчиків, які тепер буде наше підприємство обслуговувати. Обслуговувати, да. Було 14,76 на одну людину. Стає 19,30. Це багатоповерхові будинки, а сектор приватний. На 30%? На 4 гривні 54 гривні. В середньому тариф буде складати 20 гривень за 40. Члени виконкому також погодили інвестиційну програму поводження з побутовими відходами для СКП «Комунальник» на 2020-2024 роки. Шановні члени виконкому, згідно прийнятого вже тарифу, да, у нас 12% середня рентабельність по підприємству. Середня рентабельність, тобто це інвестиційна програма, куди ми будемо використовувати дану рентабельність. Остання інвестиційна програма була в 2018 році прийнята. Згідно інвестиційної програми ми планували покупку сміттєвоза. Інвестиційна програма була розроблена на 5 років. Тобто ми виконали, ну, досрочно, скажу, інвестиційну програму. В минулому році сміттєвоз ми купили. В цій даній інвестиційній програмі ми плануємо на наступні 5 років знову покупку сміттєвоза і бульдозера на сміттєзвалище. Котрі члени виконкому не розглянули проект рішення щодо встановлення поточних індивідуальних технологічних нормативів використання питної води для КП «Водгео» і наполягли на проведенні окремого засідання щодо цього питання. Одноголосно члени виконкому проголосували за утворення комісії щодо надання дозволів для відключення споживачів від централізованого опалення. Також за бюджетні питання проголосували лише у розрізі субвенцій з державного бюджету в сумі біля 1 мільйона 890 тисяч гривень на відшкодування вартості препаратів інсуліну для лікування хворих на цукровий діабет. Не підтримали члени виконкому дві програми щодо підтримки КП «Медіацентр» та КП «Сміла Теплокомуненерго».